У домі печалі попрощалися з 54-річним захисником Анатолієм Дем'яненком. Після панахиди процесія з тілом пішла до Миколинецького цвинтаря. Анатолій Дем'яненко мав звання сержанта, був командиром стрілецького відділення. Чоловік загинув 20 червня, виконуючи бойове завдання. Про це повідомив офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас. Попрощатися із побратимом прийшов ветеран Роман із позивним Дерен. Розповідає, до того, як демобілізувався через вік, служив із Анатолієм Дем'яненком в одній роті. Мені довелося з ним бути в бою. І він бути в бою з ним в одному окопі. Переважали. Вже ж пізніше нам сказали, що проти нас було 60, а нас було 20. Із того бою, каже Роман, Анатолій Дем'яненко забрав ворожий кулемет. Вже потім в ту буханку як так повлазили, хто як там повлазили. Він ще з тим кулеметом, нафіг тобі той кулемет, трофейний. Каже, для нашого там взводу, бо там щось, він треба нам буде його. Відважний був, нема що говорити, я схиляю голову перед ним. Поховали Анатолія Дем'яненка на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.